Світлана Олійник прийшла на фест підтримати свого 11-річного сина Артема. Сьогодні в нас змагання тут і покликали от на міні-маленький футбол. Відчуття, ну як відчуття, свято все-таки якесь. Та й радіємо за всіх нас, за країну, за нашу радіємо. Ну, хвилююся трошки. Тут багато людей, тому і дітей багато. То що перемогти, то дуже важко, напевно, буде. Бо ж всі в нас, всі діти гарно займаються і дуже багато футболістів. Я налаштований лише на перемогу, каже учасник фестивалю Віталій Зарваницький. Хочеться виграти цей турнір і доказати, що я щось вмію. Та, по суті, тільки перемога. 200 учасників прийняли участь у фестивалі, каже Артем Глас. Це чемпіонат Хмельницького з вуличного футболу у форматі 3x3. Тобто це наш традиційний захід, який ми вже вчетверте проводимо. І, як бачимо, сьогодні він є найбільш масовим. 50 команд у трьох лігах зареєструвалися до участі. 33 команди категорії Children Ліга, 9 команд категорії Grand Ліга і 7 команд категорії Family Ліга. Команди грають один тайм по 12 хвилин, потім кращі команди, які посядуть перші-другі місця, виходять до серії плей-офф і вже, власне, там розігрують звання чемпіона і призи. А призи в нас в цих змаганнях завжди є досить такі солідні. Головний призовий фонд – це 20 тисяч гривень, який буде розподілений між призерами змагань. У футбольному фестивалі брали участь сім'ї, і обов'язковою вимогою була присутність на полі дитини віком до 11 років. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.